Попри обіцянки комунальників, Черкаси й досі частково в снігу. Через непроїзний шлях у мікрорайоні Дахнівка напередодні застрягла 31-ша маршрутка. Автобус занесло на обочину в Кучугуру, звідки той уже не міг виїхати. Витягувати машину взялися самі пасажири. Всі вийшли на вулицю, а чоловіки штовхали транспорт, поки той не виїхав на дорогу.